Добрий вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість студії Назар Степанчак, заступник прокурора Миколаївської області, старший радник юстиції. Доброго вечора. Ми раді вітати вас в нашій студії. Доброго вечора. Я хочу зазначити, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-42. Тож, якщо у вас є будь-які запитання, ви можете телефонувати. Власне, запитання по темі нашої бесіди. Ви можете телефонувати, і гість відповідатиме на ваші запитання. Пане Назар, ну давайте спочатку познайомимось, яким чином. Хто ви, звідки? Наскільки я знаю, ви не так давно в Миколаєві, Миколаївській області. Власне, розкажіть про себе і як складається ваша робота тут. Значить, наказом Генерального прокурора України 25 жовтня 2016 року я призначений на посаду заступника прокурора Миколаївської області. До цього часу я працюю в органах прокуратури з 2001 року. Починав помічником прокурора, потім працював слідчим в одному з районів міста Львова, Шевченківського району. Після цього протягом 5 років я працював на посаді старшого слідчого, слідчого відділу прокуратури Львівської області. Після цього протягом 2 років я працював начальником відділу криміналістики прокуратури Львівської області. У 2012 році мене було призначено на посаду Стрийського міжрайонного прокурора Львівської області. В 2012 році мене було призначено на посаду прокурора Лучаківського району міста Львова, на якій я працював майже протягом 4 років. Потім я був призначений на посаду слідчого особливо важливої справи Генеральної прокуратури. І остання моя посада – це заступник начальника слідчого відділу Генеральної прокуратури України. Значить, і з 25 жовтня, як я сказав, я призначений наказом Генерального прокурора на посаду, яку очолюю. Мені доручено напрямок здійснення процесуального керівництва у кримінальних провадженнях, які розслідуються правоохоронними органами області, це нагляд за законністю, що стосується Національної поліції, Служби безпеки, Державної фіскальної служби та іншими правоохоронцями. Який напрямок я очолюю? Ну, про напрямок ми поговоримо окремо, можливо. Скажіть, будь ласка, от специфіка роботи в Миколаївській області та Львівській області, що відрізняється? Адже регіон зовсім інший, або робота все ж таки десь там? Специфіка роботи не відрізняється. Фактично, ті, які проблемні питання, які є на Львівщині, такі самі і на Миколаївщині. Це є злочинність, це є належна робота органів поліції. Фактично, звичайно, є специфіка на Львівщині, в яких питаннях. Тут більше аграрна область, тут більше актуальні земельні питання. Ну, а в загальному, фактично, як такого, якісь різкі відмінності між Львівщиною і Миколаївщиною немає. Мені тут приємно працювати. На даний час я сюди перевіз сім'ю. Так що діти ходять в школу, дитинка в садик. Працюємо на благо нашої держави. Ну, за ці кілька місяців ви вже ознайомились із областю, і зі специфікою, як ви вже кажете. Які враження у вас складає? Чи подобається вам робота в Миколаївській області? Адже, ну, я розумію, там в Києві одна робота, тут зовсім інша, і місто маленьке, і люди інші. Тут робота подобається, тут звичайні громадяни, як і всюди. Я поставив собі за мету і таким чином орієнтую всіх прокурорів на місцях. Перше, це є забезпечення додержання конституційних прав громадян, допомога людям, максимально віддаватися свої всі сили і енергію роботі і таким чином покращувати стан справ боротьби з злочинністю на Миколаївщині і щоб кожен працівник вніс свій вклад в загальну справу. Таким чином ми працюємо, стараємось і досягли певних позитивних результатів. Знову таки, про результати трохи пізніше. Все ж таки, давайте поговоримо про напрямок прокурорської роботи. Ви, коли приїхали сюди до Миколаєва, знайомились зі справами, визначились із пріоритетами. Яку настанову ви співробітникам дали, ми вже зрозуміли. Все ж таки, про пріоритети в тих напрямках роботи, яку ви очолюєте? Ну, звичайно, коли я прибув сюди, я знайомився з реальним станом справ, стикнувся з проблематикою, що правоохоронні органи Миколаївщини були піддані такому реформуванню серйозному. Фактично, особовий склад Національної поліції, яка розслідує
левого участку всіх злочинів становив 50%. На даний час він становить 60%, тобто в нас некомплект 40% слідчих, які фактично займаються розслідуванням кримінальних проваджень. Це є проблема. Це є велика проблема, наскільки ми ту проблему і піднімали перед керівництвом у нас поліції. На даний час у них прийшов там конкурс, і я думаю, що ситуація покращиться. Але незважаючи на це, значить, була переорієнтована робота прокурорів, які самостійно проводять слідчі дії, розслідують кримінальні провадження і таким чином впливають реально на стан справ, які є в регіоні. Так само ми орієнтуємо роботу прокурорів на відсутність формалізму в роботі, щоб робота була, основна наша задача, скоординувати дії правоохоронців, щоб робота була скоординована, вони працювали в одному напрямку і щоб був позитивний результат. А проблема з кадрами, вона існує, я думаю, по всій Україні, але... Ну, будемо сподіватися, що це тимчасове. Це тимчасове явище, і в нашій роботі воно не повинно бути наріжним каменем. Ми стараємося, скажімо, згладити цей некомплект. І все ж таки, я вважаю, що, якщо проаналізувавши період там, моєї роботи, нам це вдається, і так і працюємо. На початку ви говорили про те, що вже є позитивні результати. Тобто, за ці 3 місяці, поки ви тут знаходитесь, вже якісь справи, можливо, резонансні, розкриті і передані до суду? Ну, я би хотів сказати, що всі, які є позитивні напрацювання, це не є напрацювання прокуратури лише, це є напрацювання всіх правоохоронців області. Комплексна робота. Це і комплексна робота, я думаю, що і завдячуючи також самовідданій їхній праці, можу сказати, що на даний час, на кінець року, в нас розкритий кожен третій злочин, більше, ніж кожен третій злочин, який був вчинений. Ми, що стосується розкриття злочинів, є краще. То це позитивна динаміка? Це позитивна динаміка. Нас розкривався кожен четвертий, зараз кожен третій, навіть більше, ніж кожен третій. І ця динаміка вже прослідковується в цьому 17-му році. Але це є заслуга всіх правоохоронців, а наша задача – скоординувати, показати, підказати шляхи виходу з цієї ситуації. Окрім цього, нашим пріоритетом, моїм, який я представив перед підлеглими прокурорами, це є актуальне кримінальне провадження, це є принципова позиція щодо вчинення, щодо осіб, які вчиняють особливо тяжкі злочини, це є вбивці, тяжкі тілесні ушкодження, розбійники, грабіжники. Сконцентрувати роботу на розкриття злочинів по гарячих слідах і таким чином затримання їх в порядку 208, тобто поміщення від ТТ і обрання їм запобіжних заходів, тримання під вартою. Аналогічна ситуація і наша позиція, що стосується ДТП, дорожньо-транспортних пригод з смертю, коли очевидно порушення водієм правил дорожнього руху, чи з обтяжуючі обставини залишив місце ДТП, чи вчинено стан алкогольного сп'яніння. Тобто так само ми орієнтуємо підлеглих прокурорів і працівників поліції на такі дії. Так, чи можемо сказати коротко. А чи можемо ми говорити в такому разі, якщо збільшилось розкриття злочинів, про нові якісь форми і методи роботи? Адже реформування, ну, певним чином прокуратури теж. Звичайно, є реформування прокуратури. На даний час в грудні місяці органи прокуратури Миколаївщини було прийнято 20 працівників, які перемогли на конкурсі вакантних посад. Я думаю, що це буде нова кров в прокуратурі. З них, що з цих 20 чоловік, лише двоє, якщо я не помиляюсь, це колишні працівники прокуратури, а фактично 18 чоловік – це особи, які ніколи не працювали в органах прокуратури. Так само це буде їхнє нове бачення. Так само вважаю довіри до громадян. Що стосується нових форм і методів роботи, то ми запроваджуємо таку, я виокремив до себе проблематику, фактично найбільше злочинів, найбільше таких резонансних подій скоюється на території міста Миколаєва. В зв'язку з тим, що прийшло реформування органів прокуратури і місто Миколаїв поділено між двома прокуратурами, тобто є номер 1, яка охоплює 2 райони, і номер 2, яка охоплює також 2 райони, то нами запроваджено, заплановано
проведення міжвідомчої наради, щоб ми скоординували роботу правоохоронців, органів місцевої влади і, скажімо, на тій проблематиці, яка є виключно по місці Миколаєва. Тобто це є, так, якщо коротко. А якщо говорити про злочинність, чи збільшилась останнім часом? Чи побільшило роботу у вас також? Ну, значить, рівень злочинності у нас є дещо менше, ніж по державі. Тобто у нас є 136 злочинів на 10 тисяч населення. Фактично вона має сталий характер. Різкого росту злочинності у нас немає, вона дещо зменшилась. Фактично, якщо коротко охарактеризувати структуру злочинності, то в левої частку це близько 60-70%, це становлені майнові злочини. Це і крадіжки, шахрайство, грабежі і там велика частина розбійних нападів. Тобто це свідчить про причини цього є, як думаю, як і всій державі, це є соціально-економічне становище громадян і відсутність робочих місць. І я думаю так само, що і це все залежить від людей, але росту злочинності за підсумками 2016 року у нас немає, у нас є тенденція до її спаду. Ми, звичайно, намагаємося і вживаємо всіх зусиль, щоб кожен злочин був розкритий. Це є наш ідеал, до якого ми прагнемо. І принагідно хотів би звернутися до телеглядачів таким наріжним каменем, таким болем, особливо для мене, це є злочини, які вчиняються невідомими особами, застосування мобільних телефонів, це є такі шахрайства. Зараз про що йдеться? Я зараз коротко охарактеризую, щоб, на жаль, громадяни і надалі, скажімо так, ведуться на такі, російське слово, уловки злочинців, які зводяться до наступного. Це є в нас фактично протягом доби 2-3 випадки в області, що дзвонять невідомі і кажуть, ваш син в міліції і необхідно давати гроші, щоб його визволяти. Громадяни, які ошукані, нікому не телефонують, ні рідним, ні близьким, ні цьому ж таки нібито, які знаходяться в міліції, приїжджає якась невідома особа і віддають величезні суми грошей, нібито за визволенням. Хочу до всіх звернутися. Значить, протягом минулого року не було жодного факту, жодного кримінального провадження щодо незаконного затримання чи незаконного утримання громадян в райвідділках поліції. Тобто всі громадяни, які доставляються в райвідділ поліції, вони всі документуються в книзі доставлених. В цих громадянах є обов'язкова інформація в черговій частині. У разі їх затримання в порядку 208 одразу повідомляється адвокатський центр по телефону рідних і близьких. А тому, коли такі телефонні дзвінки поступають, вам необхідно перше постаратися знайти зв'язок з особою, яка нібито, про яку йдеться, яка нібито затримана, яка нібито вчинила якусь бійку, от вже вона вже буде в тюрмі, якщо ви там 100 тисяч гривень, наприклад, не передасте. Тобто, перше, нічого, друге, 100 тисяч. Ну я умовно, є 100, є менше, 20, 30, тобто це є системні злочини, з ними дуже важко боротися, то скажу вам. Люди готові перераховувати такі гроші? Вони, приїжджає людина, кур'єр, який стукає в двері, і людина ці гроші віддає. Проблематика в чому? Це і перше, необхідно постаратися зв'язатися з цими людьми. Тобто, подзвонити рідним, близьким, цій людині. Друге, подзвонити по 102. По 102, чи дійсно був такий факт, бійка, ДТП, чи дійсно є така особа затримана. Вся ця інформація є по 102, вже правоохоронці також на це зорієнтовані. І, звичайно, буде. Є телефон гарячої лінії прокуратури, є телефон гарячої лінії адвокатського, це надання правової допомоги. Тобто за 10-15 хвилин людина може дуже швидко встановити, такий факт є місце, чи такого факту немає місця. В чому проблематика є розкриття цих злочинів? Фактично 90% це телефонує з місць позбавлення волі з всієї України. Вони, я розказую з власного досвіду, я як працював прокурором, то ми здійснили процесуальне керівництво в такій справі, яка вже скерована до суду, і вирок відносно цих злочинців. Вони з місць позбавлення волі просто наугад телефонують і там, наприклад, ваш син Вася, а мене, ну, там, в райвідділі, у мене на Васі Петя.
Петро. О, значить Петро. І фактично потім ми виходимо, якщо відслідковуємо їхні дзвінки, ми виходимо на місця позбавлення волі, і встановити цю особу дуже важко. А тому перша задача, яка стоїть, це профілактувати. І другий такий поширений вид шахрайства, це є, що стосується надання пін-коду карточки, телефони з банків, що виграли в лотерею і так далі. А тому вони аналогічно вчиняються, як і перші категорії злочинів. Оце особисто до мене так телефонували. Так, і до моїх батьків телефонували, що я в міліції. Тобто це вони просто беруть наугад, набирають номери, і особливо це людей похилого віку, або десь такі, які важко... Так, довірливі люди. Так, довірливі люди. А тому я думаю, що якщо після нашої передачі ми закликаємо також засоби масової інформації розповсюдити цю інформацію, що нам вдасться хоча б профілактувати ці категорії злочинів. Ну, також, якщо ми говоримо про шахрайство, є ще покупки в інтернеті, перерахунок грошей і... Ну, звичайно, є нова пошта. Тобто, це всі злочини, ці шахраї, вона побудована на довірі людей. Хочуть купити товар, звичайно, так? Ми ж всі знаємо, всі, які є компанії, які займаються доставкою товару, приїжджає товар на місце і потрібно розраховуватись. А це перерахування грошей, це все на довірі, будується на довірі громадян. І дуже важко, дуже проблематично дійсно ці злочини розкрити, дійсно знайти винного. Це займає дуже багато часу, сил і засобів. Фактично є телефонний дзвінок, людина по голосу цю людину фактично не впізнає, він спотворюється. І такою довірністю громадян користуються шахраї. Ну, взагалі сьогодні інтернет-шахрайство поширене, в тому числі і наркоторгівля. Вона перейшла на дещо інший рівень розповсюдження, це така проблема. Це є проблематика Миколаївщини і фактично всієї України. І така відбулася дуже хороша акція на місці Миколаєва громадських активістів, які заклеювали інтернет-написи з інтернет-сайтами. Я думаю, що ми цю роботу таку проводили, органи прокуратури, орієнтували органи прокурорів на місцях. Можу вам сказати одне, що напрацювань таких системних не було. На даний час у нас є напрацювання з даного приводу, і в разі їх успішної реалізації ми проінформуємо, звичайно, громадськість. Але все ж таки, так само, взагалі, протидія злочинності, розкриття злочинів, це залежить і так само від людей, від громадської їхньої позиції. Тобто ця, наприклад, акція, це вона була така дуже знакова. Я думаю, що кожні свідомі громадяни мають розуміти, що це йде на шкоду, це наші діти, це наше майбутнє. І в цьому є велика проблематика. Вони, злочинці, використовують нові форми і методи, так само, тобто, але ми стараємося, працюємо і буде результат. Проблематика також була в тому, що на території області не було відокремленого підрозділу, який боровся виключно з наркотиками. Тобто він був в Одесі, міжрегіональний, міжобласний. Фактично ефективної роботи ми не бачили. І я у зв'язку з цим їх керівництво Національної поліції його розформувало. І на даний час на території Миколаївщини створюється окремий управління боротьби з наркоторгівлею, де будуть входити близько 20 чоловік. Ну, це вже більш тематика, скажімо, Національної поліції, але такий орган створюється і будемо вимагати від них ефективної роботи. А скажіть, будь ласка, яким чином взагалі такі злочини розкриваються? Адже в інтернеті це мені здається, такий зовсім інтелектуальний труд відслідкувати все це. Ну, я не буду в прямому ефірі розповідати, як ці злочини розкриваються. Можу вам сказати, що є шляхи і методи, які дозволені Кримінальним процесуальним кодексом для розкриття цих злочинів. Були в нас в минулому році затримана одна група, яка розповсюджувала так звані ці закладки. І працюємо також на цьому напрямку. Це також один з пріоритетів в нашій координаційній діяльності. Ми також орієнтували, коли ми проводили підсумкову нараду, також орієнтували прокурорів на місцях, щоб, скажімо, активізувати роботу на цьому напрямку. А скажіть, будь ласка, чи ведете ви таку роботу, як особисте спілкування з людьми, чи є у вас
там, години прийому. І якщо до вас люди звертаються, то про що кажуть? З якими питаннями звертаються? Ну, я думаю, що всі громадяни знають, що в прокуратурі є запроваджений особистий прийом громадян кожен день. Я особисто приймаю в п'ятницю з 10 до 1 години. Фактично, у разі надходження обґрунтованих скарг чи звернених громадян, навіть що стосується напрямку, який я курую, коли не, це не мій прийомний день, я з людьми спілкуюся, стараюся вникати в їхні проблеми. Значить, одна з також задач, яка зараз стоїть перед органами прокуратури Миколаївщини, це є належний, ефективний, результативний розгляд звернень громадян. Щоб до їх розгляду, значить, відносилися з розумінням, щоб розгляд не був формальний, а були реальні результати його розгляду. Допомогти людям або забезпечити прийняття законного рішення у кримінальному провадженні, тобто забезпечити права заявника чи потерпілого. Левова частка звернень – це близько 80-85%, які поступають в органи прокуратури, стосується щодо неналежного досудового розслідування кримінальних проваджень, порушення розумних строків при їх розслідуванні, а також порушення прав учасників процесу. Ці всі звернення, вони розглядаються скрупульозно. Є частина звернення, яка розглядається силами апарату. Є вже звернення, які нами задоволені і реально поновлені порушені права громадян. Ну, цьому може бути об'єктивна причина, наприклад, така, що, ну, можливо, не вистачає людей. І навантаження сььогодні більше, враховуючи певні обставини. Є, або є, людей це немає. Ну, розумієте, для людини немає там, їй не цікаво навантаження, якісь пояснення. В людини є проблематика, в людини є, що до неї скоєно злочин, чи вона підозрюється у скоєнні злочину. Цей громадянин, учасник процесу, має права, передбачені кримінальним процесуальним кодексом, і завдання органів прокуратури забезпечити додержаннями правоохоронними органами цих прав. Тобто, щоб людина знала свої права, знала, що стосується, як де кримінальне провадження, належним чином розглядалися їх клопотання, які вони заявляють, і так далі. Звичайно, не кожен злочин є розкритий, звичайно, є проблематика, але ми максимально орієнтуємо працівників прокуратури, координуємо роботу правоохоронців, щоб ці права не були порушені. Це наше основне завдання. Ну, скажіть, будь ласка, ваша зона відповідальності, вона в цілому по області? Так, в цілому. І як ви оцінюєте роботу в районах? Здебільшого ми сьогодні говорили про місто, так? Але ж в районах теж скоюються злочини. Як ви оцінюєте роботу своїх колег, підлеглих в районах? Ну, роботу підлеглих ми розглянули на підсумковій нараді, яка відбулася в січні. Є позитивні напрацювання, звичайно, є недоліки. Ці недоліки в роботі ми виокреслили, розробили заходи для їх усунення. Моя суб'єктивна думка, що, звичайно, райони міста Миколаєва, тут складна ситуація, тут важче розкривати злочини. В районах, скажімо так, сільських, звичайно, що, ну, там один одного знає, що там побутові злочини, страшно. Злочини невеликої тяжкості, вони, їх, скажімо, є менш складно розкрити, а тому ми від них трошки вимагаємо більшого. Отак, якщо... У нас залишилась буквально хвилинка. У мене таке останнє запитання на сьогодні. Робота з громадськими активістами. Сьогодні громадськість надзвичайно активна. Ми підтримуємо всю роботу, яку проводять громадські активісти. Ми з ними зустрічаємося. Був недавно у нас проведений брифінг. Була проведена з ними окрема зустріч. Сьогодні я зустрічався з громадськими активістами. Тобто конструктивні якісь пропозиції є у них? Звичайно, є конструктив, є громадські активісти, які піднімають конкретні питання. От, ну, я не хочу називати, тобто ми працюємо, але конструктивна робота є. Всі вони, хто забажає, з конструктивом вони приходять, двері відчинені, ми спілкуємося. Звичайно, отримую від них, це як для нас, це як є масив інформації нової, тому що і ми стараємося її правильно реалізувати.
Тобто проблематики з тим немає. Ну що ж, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. На жаль, наш час вже вичерпано. Побажаємо успіхів вам у вашій роботі. На все добре.